Минулого року програма ДМБ присвячувалась переважно чоловікам. Один випуск, один герой. У новорічній програмі ми робимо вам подарунок. Відразу 7 дівчат у погонах, які вважаються кращими в українській армії. Сьогодні у програмі «Дивіться». Із 18 тисяч жінок у погонах журі обрало лише 7. Хто з них влучніше стріляє, вправніше їздить та швидше плаває? Хто у запеклій боротьбі здобуде звання найкращої? Дивіться далі у ДМБ. Зараз ми знаходимося на полігоні навчального центру сухопутних військ «Десна». Сьогодні починається перший етап конкурсу «Міс Десант». Краса – страшна сила, особливо, якщо вона виступає на боці Збройних сил. Її не приховати під безформним бушлатом та безрозмірним головним убором. Та це й не єдина риса сімох дівчат, які в результаті семимісячних фотобаталій між 300 чарівниць у погонах на шпальтах головної армійської газети були визнані кращими. Перед вами не двометрові моделі з пустими очима та завченою фразою про мир в усьому світі. Кожна з цих дівчат – особистість, справжня індивідуальність, окремий світ. Першими провели цей конкурс, як я сказав, торік. І це була за 20-річну історію Збройних сил України перша така ідея провести конкурс на кращу дівчину в погонах. Конкурс проводився просто по фотографіям, тобто присилали дівчата фотографії, друкували в газеті і визначали, яка гарніша, який доличить більше однострою військові. В цьому році ми пішли далі. Тобто жінка має бути військова не тільки красива, вона має бути ще й солдатом. Зимовий ранок виявився нетипово теплим. Замість снігу з морозом сухопутна альма-матер зустріла чарівних конкурсанток осінньою мрякою. На свіжому повітрі дівчатам доведеться провести весь день. І не за романтичною прогулянкою, а за майже бойовими випробуваннями. Душі красунь гріє думка про те, що після всього повернуться у пентхаус, який на час конкурсу став для них домівкою. Нас поселили в квартирі чотирикімнатній, для нас шістьох це предостатньо, квартира чудова, гарні умови, є дві ванни, що для нас є дуже важливо. Я солдат служби за контрактом, солдат Іванник Ірина Васильівна, годувальник служби захисту інформації. Контрактна служба вдома, тоді я зранку приходжу, вечором їду. Якщо я звернусь з якоюсь допомогою, мені ніхто не відмовить. І це мені приємно, і я вважаю, що це для мене є великим плюсом, тому що люди, які довгий час служать, вони передають свій досвід. А я намагаюся не впустити того, що вони мені розказують чи допомагають в чомусь. За часів ще навчання в інституті я займалася співом і не залишила цього, прийшовши в Збройні Сили. Є декілька захоплень, я люблю читати. Буває, що прочитаю детективи, бо я зазвичай за рекомендаціями знайомих читаю. Також люблю активний відпочинок. Зазвичай літом, коли тепліше, за час обідні перерви, у нас є гарна площадка волейбольна, де можна пограти волейбол. В армії, що мені подобається, є порядок. Думаю, якщо все буде добре, то можна буде і надалі продовжувати службу в Збройних силах України. Час покаже. Що ж привело наших героїнь в армію? Відповідей вистачає. Цікавість, амбіції, приклад, мрія і навіть кохання. Мій муж Федоров Дмитрий Володимирович проходить воїнську службу в зенітно-ракетному полку на должності начальника інформаційно-аналітичної групи. Це мій муж. Як ми з ним познайомились? Він просто ошибся номером. Після місяця телефонних бесід в парку Шевченка ми зустрілися і одразу понравились друг другу. Дмитрий був курсантом Харківського воєнного університету. Його розподілили в город Феодосія. Мені прийшлося столкнутися з воєнною службою. Свободное от службы время я люблю проводить дома, с мужем, в семейном кругу, а также гулять по набережной. Увлекаюсь шитьем кукол, делаю ангела. Лепка из полимерной глины, это какая-либо бижутерия. Мне настолько нравится узнавать что-то новое, познавать что-то новое.
Море – это одно из главных достопримечательностей Феодосии. Если вы хотите отдохнуть душой, то, конечно же, это можно сделать возле моря. Свой отдых я люблю проводить в основном в Крыму, потому что нигде нету таких красивых мест, как здесь. Зазвичай вони бездоганно стріляють очима, але ближчу годину по розпорядженні дівчат серйозна зброя. Відстань до цілі 50 метрів. Такою і є прицільна дальність пістолета Макарова. Для тренування парам дається по 5 набоїв. На заліку можливостей на виправлення помилок не буде. 3 патрони, 3 попадання. Далі усе вирішить підрахунок очок. Ізраїльські дівчата, які мають обов'язково пройти 2 роки строкової служби, не розлучаються з автоматом, навіть коли виходять місто у вихідні. Служба у наших конкурсанток не така сувора, проте результати з пістолета Макарова вони повинні показати такі, ніби з ним народилися. Для декого з них у порівнянні зі штатною зброєю 800-грамовий пістолет Макарова – просто іграшка. Я стріляла з автомата АКС, з пістолета ПМ, а також з пістолета травматичного. Лучші мої результати збивала всі мішені з АКСом. Зв'язати свою судьбу з армією я вирішила після того, як приходила до своєму другу на КПП і бачила дівчинок, які преодолювали полосу препятствий. Мене це заінтригувало, я поняла, що це моє. Мечта осуществилась, я вже служу 4-й год, підписала 2-й контракт. В мої обов'язки входить обезпечувати зв'язку командиру і штабу бригади. В десант решила пойти, потому что мечта была прыгать с парашютом. Имею 19 прыжков. И я считаю, что каждая девушка должна уметь постоять за себя. Поэтому одно из моих увлечений – это рукопашный бой. Свободное от работы время. Люблю гулять в парке, в основном возле речки. Гуляю по набережной, люблю подумать о своем. Придя домой, люблю посмотреть программу «Спорт». Еще люблю смотреть программу на военную тематику, особенно пистолеты обожаю. Самое любимое занятие – это слаживать пазлы. Очень люблю животных. Имею дома собаку, попугая и рыбок. Мой девиз – идти по жизни смеясь. Самое важное в моей жизни – это мои родные и близкие. От конкурса я ожидаю победы. Цілком пристойні результати. Чоловіки військові здивовані. Я в армії буквально півтора року. З пістолета я мало стріляла. Але мені сподобалося. Я б ще стріляла. У мене тато військовий льотчик. І я вирішила брати приклад свого тата. Потім вирішила піти в армію. Я люблю чоловічий колектив. Робота з документацією, робота з людьми. За кожен лист несу відповідальність. Обирати поштове відділення. Як тільки є вільна хвилина, я турбуюся про свою сім'ю. Мої діти, мій чоловік, ми завжди разом всюди. Разом відпочиваємо, разом працюємо. Субота, неділя, ми відпочиваємо, стараємося десь місто піти погуляти. Заміж я вийшла у Львові, я живу у Львові вже 11 років. Люблю їздити на машині. Казав чоловік, зараз машина, наступний раз купить самоліт. Будемо літати, так як я дуже швидко їжджу. Мої мрії всі здійснюються, всі. Які я хочу. Я буду носити не штани в лампасах, а спідниці в лампасах. Хоча у нас жінок ще немає в Збройних силах України, генералів. Я думаю, що в мене є шанс такою жінкою стати. Без помилок рушити з місця, проїхати змійку, заїхати в умовний населений пункт і у той же спосіб повернутися на базу. На цьому маршруті наші десантниці мають справу не з шикарним джипом на автоматі. Їм доведеться поборотись з армійським УАЗом, в якому щеплення витиснути не так-то й просто. Не кажучи вже про перемикання передач. Ніде не прописано, що кожен військовослужбовець повинен мати водійські права. Та на диво, усі учасниці всеармійського конкурсу «Міс Десант» впевнено тримають баранку в руках. Вождіння було замечательно. Змійку пройшла на третій скорості. Ну, звісно, первоначально на вторую, затем інструктор дозволив перейти на третю. Інструктор вів себе добре, машина слухалась, все вийшло, я так думаю.
Я живу в самом замечательном солнечном южном городе Одессе. Это самый любимый город. Я свою службу прохожу в аптеке военно-медицинского клинического центра. На работе я всегда собрана и ответственна. В детстве я была очень увлеченным ребенком. В музыкальной школе мне привили любовь к классической музыке. В художественной научили видеть глубже. Танцевальная школа сформировала гибкость и пластику. Круг моих увлечений разнообразен. Посещаю курсы английского языка. Увлекаюсь парикмахерским искусством, визажем. Люблю читать. Классика всегда вызывает у меня уважение. Для поддержания физической формы я занимаюсь спортом. Это заслуга отца. В свободное время вместе с ребенком хожу в спортивный клуб. Мой сын Владислав часто любит повторять: «Папа, мама, я – спортивная семья». Листая страницы семейного фотоальбома, я в очередной раз убеждаюсь, что если бы начать жизнь заново, я бы ничего не хотела менять. Я счастливый человек. Некоторые считают, что связывая свою жизнь с армией, у женщины начинают проявляться мужские качества, а женственность уходит на второй план. Своим участием в конкурсе я хочу опровергнуть такое мнение и доказать его необоснованность. Думати логічно, кандидатки у міс десант мали б стрибати з парашутом. Організатори на такі крайнощі не пішли, натомість створили з дівчат зведення екіпажі бойової машини піхоти. Броньовик проходить танкову трасу, ніби праска простирадло. Дівчата змогли відчути це на собі. Емоції просто переповняють, просто супер ощущення, адреналін зашкалює, коли сидиш особливо за рулем, і от на от цих препятствиях, коли йде от ці от горочки, даєш газу, це просто супер. Я лейтенант медицинской службы. Я живу в городе Киеве и учусь в военно-медицинской академии. Я из семьи военнослужащих, поэтому решила продлить семейную традицию и стать военным врачом. Я работаю в военном госпитале, врач-анестезиолог. В свободное время я люблю погулять по Киеву, побыть наедине. Также я люблю водить машину и в свободное время хожу в бассейн. Я 15 лет занималась танцами. И теперь свой опыт я хочу передать творческой группе военно-медицинской академии. В людях я ценю искренность, доброту и честность. В жизни для меня самое главное – это здоровье и благополучие моих родных. Поэтому я стараюсь уделять им как можно больше внимания, заботы. Моя мечта – прыгнуть с парашютом. Если бы меня спросили, что я хочу поменять в своей жизни, я бы ответила – ничего. Потому что я считаю себя счастливым человеком. У цьому басейні тренувались чемпіони світу та Олімпійських ігор. Тут навіть проходили змагання між генералами та журналістами. І вперше ці доріжки долатимуть учасниці всеармійського конкурсу «Міс Десант». Ми вже переконалися, що ці дівчата вміють стріляти не лише поглядом, але й влучати в цілі зі справжньої зброї. Та зараз перед ними зовсім інше завдання. Це не дефіле в купальниках, це змагання з плавання. Плавання – остання перешкода для чарівної сімки. І вже завтра буде оголошено переможицю. До цього я не плавала особо. Ну, як і всі на морі, в басейн ходила всього лише два рази. І тепер буду посещати його часто. Студентських років я завжди приймала участь у всіх: студентка чарівниця, красуня, міс Вінниця 2003. Війшла до фіналу, була призеркою. У 2003 році я закінчила відділення підготовки помічників-лікарів для Збройних сил України, Вінницький національний медичний університет імені Миколи Івановича Пирогова та приватний навчальний заклад Європейський університет. Наказом міністра оборони була призначена начальником медичного пункту військової частини у місті Києві, де проходила військову службу до 2006 року. З 2006 року і до сьогодні проходжу військову службу у центрі дальньої радіонавігації міста Вінниці. Я народилася в цьому місті, я люблю його. Моє місто, наче діамант, з кожним роком відкриває все нові і нові грані. Я пишаюсь тим, що я вінничанка. Моє життєве кредо – латинське прислів'я «per aspera ed astra», що означає «через терний до зірок». Я не боюся перешкод, впевнено крокую до своєї мети, прагну досягти зірок.
Я із задоволенням буду представляти на конкурсі «Міс Десант 2011» повітряні сили, війська зв'язку, свою військову частину та місто Вінницю, зокрема. Журі вже відомі результати конкурсу, проте знімати напругу залу вони не квапляться. У глядачів від цікавості вже горять очі. Учасниці вже можуть вважати себе кращими, проте усвідомлення того, що з 18 тисяч українських жінок-військовослужбовців корону «Міс Десант 2011» примірятиме тільки одна з них, не дає дівчатам спокою. Щосекунди хвилювання конкурсанток тільки наростає. Посів звання віце-міс нашого конкурсу «Міс Десант 2011». Та-да-да! Могу сказати, що це капітан медичної служби Олена Миколайчук, місто Вінниця. Солдат військової служби за контрактом Ірина Іванова, місто Бережани. Всі дівчата, які брали участь у цьому конкурсі, всі фіналістки, і кожна по-своєму дуже, дуже хороша, дуже гарна і дуже красива людина. Тому я хочу побажати, щоб у вас в житті все склалося, що ви такі найкращі. Ми таку ідею тільки продумаємо, що ну не з цього року ні, а наступного може так трапитися, може так статися, що дівчина, яка перемогла, буде проводитися захід в тому місці, звідки вона приїхала. За другий рік поспіль корону «Міс Десант» виборола справжня десантниця. Чесно, стоять на сцені здесь. Это очень волнительно. Мне кажется, что с парашютом намного-намного легче. Мне кажется, каждая из конкурсанток достойна победы. Но я очень-очень счастлива, что я повезу победу в свой родной город, в город Николаев. В якості нагороди старший солдат 79-ї Миколаївської окремої аеромобільної бригади Олена Кольчак отримала поїздку в Карпати на двох. Тож саме звідти зараз дивиться програму ДМБ. Колектив Центральної телерадіостудії Міністерства оборони вітає її з цим і бажає перемог у новому році. Дорогі друзі, сердечно вітаю вас з новим 2012 роком та Різдвом Христовим. Для Збройних сил України 2011 рік був роком випробувань на відповідальність, патріотизм і спроможність виконувати складні завдання, пов'язані із забезпеченням надійного захисту нашої держави. У ці святкові, сповнені високим духовним змістом дні, бажаю вам, дорогі друзі, міцного здоров'я, щастя, любові та злагоди у родинах, впевненість у завтрашньому дні та здійснення всіх наших мрій. Веселих вам свят і смачної куті!